Марк Кегелес. Харків, 1931 рік. У горах і на полонинах Інгушетії. Але з пам'ятників старовини, що їх збереглося тут немало, видно, наскільки інгуші талановиті й обдаровані хистом. Ці люди, нічого не тямивши про абетку, в той час, коли Москва ще була селом, уже будували на прискалках високі кам'яні вежі в 26 і більше метрів заввишки. Можна сказати, що перші хмарочоси з'явилися не в Америці, а тут, у Кавказьких горах. В аулі Морча збереглась величезна бойова вежа з незакінченим пірамідальним дахом. Переказують, що коли майстер ставив останній камінь на даху, його скинула кодола машин із безмірної висоти. Дах так і залишився незакінченим. В аулі Фуртовх досі пам'ятають двох видатних будівників веж і могильників – Дуго Архієва та Хазбі Цурова. Вони обидва інгуші. Дуго Архієва поховано в аулі Фуртовх, у надземному могильнику, який він збудував сам.